Метр за метром піротехніки йдуть уперед. За допомогою металодетекторів обстежують поле. Діяти потрібно максимально обережно. На цій землі дозріла соя, однак зібрати урожай фермери не можуть. Заважають снаряди, які розлетілися довкола. Аграрій звернувся до нас за допомогою, звісно, щоб очистити цю ділянку для того, щоб він міг зібрати урожай. На даний час піротехніки, як система ДСНС, так і інших операторів, роблять цю рутинну, складну, небезпечну роботу щодня згідно спеціальної операції, яка визначена законодавством. За два місяці надзвичайники обстежили тут 70 гектарів полів. Одну знахідку знешкоджують просто на наших очах. Після того, як піротехніки до нього дійшли з використанням технічних засобів, було з'ясовано, що це вибух небезпечний предмет, це касетний елемент. І піротехніки було зроблено висновок, що знищувати, вірніше, піднімати, вивозити і потім знищувати в визначеному місці не є доцільним. Він є вкрай небезпечним, і тому прийнято рішення знищити його безпосередньо на місці, де він знайде. Ходити з металодетекторами у пошуках смертоносного залізяча – тривалий і небезпечний процес. Піротехнікам допомагають оператори дронів. Ну, дивимося, як, що до чого. Дивимося, що сюди. Одне нори поки. Наскільки зараз дрони взагалі допомагають в цьому? Дуже хорошо. Немає розтяжок, виходить. Ну, от розтяжок ти не застрахований, а от мін то так. Дуже, що погоди теж залежить. Цю електронну пташку, яка здатна підняти в небо 50 кілограмів, готують до зльоту. Дуже епічно злітає, побачите. До дрона прив'язують спеціальний пристрій, магнітометр. Він скануватиме поле. При хороших умовах, погоді 20 гектарів на добу сканування. Тобто це дуже зручно. Обробка даних, ми обробляємо дані, передаємо ДСНС, СМС, оператора протимінної діяльності, і вони знають, де яка локація, куди йти. Сам дрон, мотори дають перешкоду, помеха. І дуже складно виявити, чи це предмет це метал, чи не метал, чи там міна, не міна. Ми відвели магнітометр від дрона, від електромагнітного поля. І тим самим покращили показники в 25 разів, в 40 разів. Краще, ніж всі. Розробник системи розмінування ділиться. Разом із командою обстежив уже не одну сотню гектарів української землі на звільнених від окупантів територіях. На своїх супутникових знімках команда встановлює спеціальні позначки, аби фермери знали, де саме лежить боєприпас і куди точно не варто ступати ногою чи виїжджати трактором. Наша амбіція є дати ці інструменти ДСНС, Міністерству оборони і іншим операторам протимінної діяльності, щоб прискорити їхній процес. Одна людина з металошукачем, це така стандартна практика, зараз всі її використовують, може пройти від 20 до 100 квадратних метрів за добу. Одним дроном з сенсорами можна пролетіти 30-50 гектарів за добу. 2 мільярди гривень. Саме таку суму посадовці Міністерства економіки планують витратити наступного року на гуманітарне розмінування. Ідея в тому, щоб аграріям, які потребують розмінування, скомпенсовувати вартість робіт з розмінування, але вимогою буде те, щоб вони мають працювати біло, вони мають мати найманих працівників, і вони мають прийти на Прозоро для того, щоб придбати цю послугу. За даними міністерства, з початку року в Україні фахівці обстежили понад 200 тисяч гектарів полів. Посадовці наголошують, що більше буде команд саперів, то швидше відбуватиметься розмінування. Ми в кінці місяця, орієнтовно 27 вересня, для себе визначили як дату, коли ми хочемо розпочати прийом заявок в такий акселератор для всіх команд інноваційних, технічних, які хочуть розвивати ці технології. Тому що для нас дуже важливо, це те, про що казали колеги сьогодні, не тільки спрямовувати, фокусовуватися на найбільш забруднених землях, де точно проводити треба технічне обстеження, потім довго розміновувати, а шукати технології, які б дозволили нам швидко верифіковувати ділянки, які є незабрудненими. І швидко їх повертати в обіг, і швидко давати сигнал аграріям, що їх можна повертатися до роботи. Сьогодні в Україні працює 16 сертифікованих приватних операторів, які вже розчищають українські землі від російського вибухового сміття.
бажаючих іще кілька десятків. А отже, є надія, що процес розмінування відбуватиметься швидше. Адже за півтора року повномасштабної війни Україна стала найбільш замінованою країною у світі. Михайло Манелюк, Олексій Шматов, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.